Адміністративної справи буде відкладатись у зв'язку з тим, що суддя знаходиться на лікарняному. І від адвоката надійшло клопотання, що він також не зможе з'явитись в судове засідання. Справа відкладається на невизначений термін, оскільки лікування, скільки пройде, не знаю. А чим заболів суддя? Мені невідомо. А в лікарні суддя? Від адвоката дійшло клопотання про перенесення судового засідання? Так, і від адвоката також. У зв'язку з моєю участю в іншому судовому засіданні.